Independence Mass Media, Максим Касьянов. Ваша оценка вот того, что сейчас происходит? Вот вообще акции как... Я надзвичайно дякую цим людям, які сюди прийшли, які насправді дуже ризикують. Тому що сьогодні вночі, очевидно, знову будуть розганяти, можуть травмувати людей. Ви думаєте, що вони будуть повторяти? Тобто, як би, по вашому опиту? Я думаю, що так. Тому що Майдан, так би мовити, це хворе місце, вони пам'ятають 2004 рік, і вони не хочуть, щоб хоч три людини стояли. А как думаете, какова перспектива вообще вот, вот этих подобных протестов? То есть, как бы, как, есть ли смысл им находиться? Есть. Если протесты расследуют, что они, конечно, приведут до того, что будет стоять 100 тысяч. Это напевно, это 100%.